Вітаю всіх вас, дорогі мої глядачі. Дякую Богу, дякую вам, що сьогодні у нас знову маємо зустріч. Їдемо до Василів. Сьогодні мені допомагає Тетяна Юріївна і Тамара Степанівна. Вот вона, наші руками чи рукою. Дорогі, передаємо привіт Тетяні Юріївні. Ми трошки опаздуємо. 12:03. Значит, сегодня, цей день, друзі, п'ятниця, і наші друзі Людмила і Олександр Чикиринди із міста Даллас, Техас, вони благословляють нам роздачу хліба пенсіонерам. Це вже, ну, пару місяців, несколько місяців, вони займаються доброю справою, і ми дякуємо Богу, що є такі люди, які жертвують. Для того, щоб ці пенсіонери сьогодні, як я вже сказав, вони небагато отримують. І бульку хліба для них це є велика підтримка. Я знаю, що ці люди, вони благодарені відносяться, дякують Бога, що є такі люди, які жертвують. Тому хай Бог благословить брат Олександр, сестра Людмила, город Даллас, штат Техас. Я ще у вас в Техасі не був, ну, може, дасть Бог, і не сприєдемо, побачимося. Добре? Работаємо, трудимося, їздимо. Можете в своїх городах, в своїх містах організувати такі мероприятия, зробити добру справу. Запомните, Біблія каже, благотворящий бідному дает займи Господь. Не столько, що вам скажуть. Це показух, это хаяни самі займаються. Людина, яка нічим не зайняти, он що хоче тебе скаже. А коли людина розположена серцем, он буде действовать, не говорити, не писання каже ні словом і не язиком, а ділом істиною. Такі, я не знаю, це слово літературно, балаболствувати. Літературно, от балаболствувати, я чув таке слово. Вони тільки говорять, вони можуть навіть грамотно, набагато грамотніше, ніж я. У мене часом працюємо з цим м'яким знаком. Але вони можуть навіть все гарно говорити, а діла нема, пусто. Я даже удивляюсь, как один несчастный, я он несчастный человек, каже, что получает, что украинцы жертвуют, а армянин раздоехали, типа армянин кормит. Я кажу, если для тебя я еще армянин, то беда у тебя. Это во-первых. Во-вторых, в Библии же есть приклады, что такое, почему самарянин? Евреи прошли мимо, а самарянин помог. Надо поддержать, а сегодня вы примеры приводите. А к армянину хочете душить, давить, задушить, чтобы он не делал, потому что вам позорно. А вы ничего не хотите делать. Делайте вы, ленивые.
Ну что, друзья, мы подъезжаем в место события, и, как всегда, наше место занято машинами. Нет, там вроде дырка есть какая-то. Да нет, не дадут. А что они сюда ходят, эти люди? Я не могу понять, ну как можно закрывать все? Смотри, нет, ну тут дырку оставили, слава богу. А ну-ка. А ну-ка, девчата. Давай, давай, девушка, иди, ну не стой, хоть ты не стой. Скоро будет кричать, что они... Выходим по-хорошему. Мы траву не трогаем. Открываем. Нет, а девчата, ну то, что я трогаю. Трава для того, чтобы стоять дым. Только вы закрыете машину. Добрый день. Аккуратно, гарно. Добрый день усім. Зато аккуратно, гарно. Стойте только у нас, пока проблема один. Приезжаем, нема де стояти. Ну нема. Ці люди, що вони тут, куди вони їдуть, що вони роблять? Де магазин ходять чи що? Ладно. Спокойно. Друзья, напоминаю, что акция проводит благодарный фонд Відвага и церковь такой Відвага. Бачите, пишет Відвага. Записывайте. Відвага. Мы дякуем Богу, что есть люди, которые нас поддерживают. Наразі семья Чикиринди из города Даллас, штат Техас. Кто там был? Поднимите руки. Не будь, значит, приедьте. Когда будете, передайте привет брату Александру, сестра Людмила. Они жертвуют уже каждый раз, чтобы в вашем это село, город, город похоже на село, похоже на город. Сельское, городского типа, короче, селище, о! Селище, так? Селище городского типа. А міського типу. Селище міського типу Василов і благословляє наш брат. Хорошо. Напоминаю порядок. Я думаю, що вже більше ви знаєте порядок, але напоминаю, напоминаємо, пробуждаємо чистий смисл по Писанню. Ми роздаємо хліб пенсіонерам по віку. Не по іншим параметрам, є різні параметри, але по віку. Пенсіонери по віку, которые стали пенсионером, они могут отримать. Мы даем пенсионерам тем, которые своими ногами приходят и забирают и уходят. Мы не даем там, тому, где лежит, я понимаю. Но там другие организации занимаются, но мы не по той части. У нас никто не просит, дайте моему соседу, брату, свату. Если хотите дать, отдайте ваш хлеб и закройте вопрос. Бо один мне даже это, обвинял жадности. Что, вам жалко, вы жадные? Я не жадный, я 65 хлеба раздавал, но ничего страшного не мало. Но то, что вы не хотите свою отдать, вот вы уже, да. Поэтому мне помогает Тамара Степановна со своей правой рукой Валентиной, которая тут порядок наводит, записывает. У нас, смотрите, такой порядок, у нас нема. Записали Василий где-то там, или Иван. Кто приходит, Валя? 15 человек всех записала. Иван, Василий, Петро, Мария, Варвара, что там все? Тамара записала. И кто подходит, записала, дала жетоны. Мы чему жетоны даем? Жетоны это ей гарантия. Мы каждый раз раздаем 50 хлебов. Жетоны это ей гарантия, что вы отримали хлеба. У вас будет хлеб. И все, вы получили хлеб, раздали хлеб, на чем все закончили. Вопросы, пропозиция, трезвая думка, побожание есть? Нема. Значит, у нас есть одна. Один основное, это Иисус говорит, без меня ничего не можете сделать. Тут есть атеисты? Атеисты есть? Если атеисты есть, встаньте на сторону, мы хотим верующими молиться. Чтобы не смущать вашу веру, вы тоже верите, что Бога нема. А мы верим, что Бог есть. Поэтому атеисты станьте под дерево, а кто верит в Бога, ближе сюда. Раньше атеисты нас гнали, правда, верующие гнали там.
Каже, один атеист прийшов в один зал і цілу годину розказав в одному селі, що Бога нема. Поняли там, вопроси є? Один дід став, каже, є, що там? Христос воскрес! І народ воістину воскрес! Він остався ближче. Так що Христос воскрес! Слава Богу! Добре! Тогда закрываем свои очи и звертаемся к воскресшему Господу, что нас ничего не отвлекло. Мне сегодня помогает Тамара Степановна и Татьяна Юрьевна. Молимся. Отец, мы тебе сердечно благодарим, Господи, за это мирное небо, Господи, спасибо тебе, нашей ровенщине, Боже, что ты сберегаешь нас, Господь, благословляешь нас, Отче. Отец Небесный, мы не заслужили, але по милости Твоей, Господь, дякуем Тебе. Мы також просим по всей Украине, чтобы был мир, Господь. Благослови, Боже. Пожалуйста, Небесный Бог, не зарешай, Господь. Хай во всем прославится Твоя рука, Боже. Твое имя, Господи. Благослови, Господь, кто звонится до Тебе, кто звертает до Тебе, кто, Господи, просит Тебе, Боже. Мы благодарим Тебя за семью Чикаренты, Господи, из далекого Техаса, что они благословляют наших пенсионеров, Боже. Они оторвали от семьи своей и видели для славы Твоей, Боже. Благослови, Господь, Небесный Бог, благослови Татьяну Юрьевну, Тамару Степановну и каждую из нас, Боже, кто на этом месте, Боже, благослови, храни и сбережи, дай силы нашим пенсионерам, чтобы могли своими ногами прийти, отримати и благодарить Тебе, Боже. Благослови и будь с нами, наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, суще на небесах, нехай святится имя Твое. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки. Амінь. Хорошо, друзья, мы подходим до машины. Не треба подходить. Сидите так, так и сидите. Ну, люди будут вызывать, будут идти. Не робить хаос. Голова, идем она сюда. Так, будь ласка. Так, все, подходим, берем и так уходим. Я заберу вас. Так, Валентина, судой. Ваша вот сюда. Все. Там Соловей сидить на лавочці, жіночка, дайте. Все, пошли, так, следующий. Іван Бондарчук. Іван Бондарчук. Все, подошли, бери. Поліщук Олег. Лесі Ваніна. Так, ну, власне, у нас нова точка, друзі, поэтому... Олександрович підходь сюди. Дуніна Аня. Шевчук Микола. Микола Шевчук. Петро. Так, тільки не бейте, пожалуйста. Я його знаю добре. Ну, поэтому кажу, не бейте. Мотовчук Ніна. Так, добре, друзі, як бачите, акція у нас проходить. Надя. О. Дежурка Ольга. Дежурка Женя. Хмель Олександр. Так. Хлопчику. Сторону. На здоров'я, хай вас Бог благословить. Лариса Свей. Бездіша Олена. Савченко Галя. Савченко. Савченко. Сучик Женя. Лукашчук Світлана. Лукашчук Світлана. Горін Володя. Давай, Валя, дай торгу. Горин, підходь. Бондар Ольга. Ольга Бондар.
Дорогі друзі, ще раз напоминаю, що акція проводить Соло Сомова Валя. Благодійний Бог Дога, церкви Дога, мені допомагають на цю роздачу хліба брат Олександр, сестра Людмила, город Даллас, штат Техас. Дякую, чи фамілія, чи Керінді. Наші, на здоров'я. Наші друзі, сестра Людмила із Таганрога, а брат Саша із Ровно. І дякую, що вони не байдужні для наших пенсіонерів. Хай Бог вас благословить, друзі. Дякуємо вам, дякуємо за ваше розположене серце, що ви не стоїте на стороні і готові підтримати, підтримати. Сім'я Чикеринда вже пару місяців як підтримує наше служіння. Ми дякуємо Богу, що є такі люди, які не байдужні або не безразлічні. А, газеты, ну, я вам дал уже газету. Ну, то, что было, то, да, совершенно нема свежего. На здоровье, да. Треба выпустить, кстати, новый номер уже, 10 для церкви нашей было. Так. Так, все, уже трошки ще і... Юзеф Марія. Павленко Коля, це Коля. Дякую. Здоров'я. І взаємно вам. Дай Боже. Здоров'я всім. Дякую, дякую. Так, Томас, Томас Степановна, маєте з Томас? Борисова Олена. А де Бурка? І ще Бурку чекайте. Так, добре, все отримали? На здоров'я. Все? Так, дякую. Хай Бог вам привітує. Добре, і вам дякую. Щасливо. Хай Бог благословить. Ну що, друзі, на цьому закінчуємо нашу трансляцію. Дякуємо Богу, дякуємо вам, що ви були з нами. Хай вас Бог благословить. Мені допомогли сьогодні Тетяна Юрівна і Тамара Степановна з Валентиною. Так що, пока-пока. Пока-пока. Все, до свидання.